Якщо розглядати в ракурсі інтернет напрямку, то ще іменують частково, вставлять як в бан, тобто інколи-інколи так обозначають. А якщо скажеш, що це людина? Я навіть не знаю. Красиво. Так, серйозно? Ну, beautiful, якщо на англійському красиво, наскільки я знаю. Я б навіть сказала, це протилежна стать. Так, не знав, чесно. Це, ну, ти знав? Вам протилежно виходить. Так. Ну, не знаю. Жінка. Girl, дівчина. Це вже странно. Жінка. Жінка. Жінка або леді. По-англійськи баян. Баян. А що з англійською означає? Не знаю. Чи є таке слово? Англійською баян. Баян, так? А якщо я вам скажу, що ми з вами баян? Ми з вами, значить, друзі має бути. Або знайомі. Справжня баян. Тоді жінка. Баян виходить, так? Угу. Баян – це жінка або леді. А чи можете, можливо, себе чи когось із знайомих назвати леді? Ну, якщо з молодих, то леді майже. Тільки в спортивній формі. Я часто буваю в Турції, я знаю, що слово баян – це дівчина. Або леді. Ну, або леді. Справжня баян. Жінка. Тільки хотів сказати пані. Пані або леді. Турецької знайомі? Так, у нас дуже багато знайомих. Цієї національності. Цієї національності, так. Да. А які слова, можливо, знаєте, можете нам порадити і знати? Я навіть знаю на турецькому, як буде «я тебе люблю». Бенце нісевий рум. Ми баяни. А громадяни? Ні? Не зовсім. А які властивості у цієї людини? Що воно? Гарна. Красуня? Ніжна. А, жінка? Тобто це жінка, так? Баян. Жінка, леді.